Так это не считается. Как это не считается? Слышь, блядь, спал. Макдональдс. Вот тут Певчанское Макдональдс иногда. Приходи, так вместе подпили, да? Короче, я расскажу. Ребята, как узнали, что вы укажете? Откуда? Там не такі робочі, або може з роумінг, я думаю. Яка проблема Так у нас цей готель біля цього парку, правильно? Чи в те ось? Ми залишаємо речі, так? А він типу у нас італійський, да, отель? Типа Рим? Має бути прикольно дуже. Німеччина, Італія. Типа якісь вишки там для Києва, архітектура Швейцарія, Греція, Росія. Немає вулиці.